Вітаю вас на Суспільному. Сьогодні поговоримо про зріст захворюваності на кашлюк та інші інфекційні захворювання. Про це нам розкажуть головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук та завідувачка відділу імунопрофілактики Марія Павєлєва. Нещодавно на брифінгу ви говорили про те, що в нас в області зафіксували 43 випадки хворих на кашлюк. Це вчетверо більше, аніж торік. Розкажіть, що це за захворюваність і чому вона набуває такого поширення? Зараз реєструється ріст захворюваності саме на кашлюк в Україні, не є винятком Тернопільська область. Останній пік захворюваності, як пам'ятаєте, був у 2019 році. У 2022 році була нульова захворюваність, і ось починаючи з 2023 року ми реєструємо ріст захворюваності. За 3 місяці 2024 року ми мали 43 випадки. Зараз ми можемо вже сказати за захворюваність за 4 місяці. Зареєстровано 39 попередніх термінових повідомлень на захворювання на кашлюк. Які тоді перші симптоми є у кашлюку і до яких ускладнень вони можуть привести? Кашлюк – це є повітряно-крапельна інфекція. Вона передається повітряно-крапельним шляхом. Вона може вражати любу вікову категорію, але найбільш вона характеризується ураженням такої вікової категорії, як діти до 18 років, а саме від 11 до 14 років найбільше. Інкубаційний період 21 день має різні періоди. Це катаральний період, коли з'являються перші симптоми захворювання. Це легке недомагання, невисока температура. Вночі з'являється спочатку легкий кашель, а потім він набирає оберті і він стає більш тривалим. І потім наступає період спазматичного кашлю. Кашель характеризується тим, що він є важким, тривалим, виснажує дитину чи дорослу людину. Кашель такий характерний тим, що людина може вдихнути і тяжко видихнути. Вдих супроводжується важким свистом, подібним на кукурікання. Оце є таким основним таким симптомом, який відрізняє кашлюк від інших захворювань, які супроводжуються кашлем. Ну і, звичайно, період одужання, він триває 3-4 місяці. Отже, ми бачимо, що по протяжності кашлюк може затягнутися аж на півроку. А можливо, у нас реєстрували якісь летальні випадки, коли люди хворіли на кашлюк? На щастя, в Тернопільській області не зареєстровано жодного летального випадку, як цього року, так минулого, так і в попередні роки. Засоби масової інформації різних регіонів повідомляють про поширення захворюваності на кашлюк. Це, зокрема, Вінницька, Волинська та Одеська області. Можете сказати, в яких ще областях помітний такий зріст? За інформацією, яку нам надає Міністерство охорони здоров'я та Центр громадського здоров'я в Києві, ми бачимо ситуацію, яка є у нас в Україні. Саме західні території України, а це Волинська та Рівненська область, є найбільш серйозна ситуація по захворюваності. Також захворюваність високо реєструється в Житомирській області, в Львівській області та Чернівецькій. Тернопільська область знаходиться разом з Івано-Франківською областю на середньому рівні захворюваності, але він відноситься також до більш вищих, ніж загалом по Україні. Чому така ситуація? Саме тому, що ми знаходимося на заході України, в нас є прикордонні території. Ми є тиловими областями і до нас мігрувала велика кількість населення саме східних областей України, населення, в якого невідомий статус імунізації. Тому така ситуація. Можливо, у нас є певний якийсь рейтинг даних по Україні, і якщо він є, то на якому місці знаходиться Тернопільщина? Орієнтовно з 25 областей Тернопільська область знаходиться на 7-му місці. На ріст захворюваності також відреагував головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Він повідомив, цитую: «Ми бачимо зараз підвищення рівня захворюваності на кашлюк серед дитячого населення, яке у тому числі пов'язане з тим, що у 2015-16 роках охоплення вакцинацією було на рівні 25-30%. А це вкрай низькі показники, які дають через деякий час такі підвищення рівнів захворюваності. Чи погоджуєтеся із цим твердженням?» Звичайно, я згідна з таким твердженням, так і було. В попередні роки, зокрема 15-16 рік, було недостатнє постачання вакцинами в Україну і, звичайно, рівень імунізації знизився. Починаючи з 17, 18, 19 року вже почалося краще постачання вакцинами, почали проводити щеплення, але, на жаль, наступив ковід. Люди сиділи в ізоляції, менше ходили в медичні заклади,
Були періоди, тимчасово були заборонені медичні огляди, менше відвідували організовані колективи, а відповідно і менше щепилися. Тому такий низький рівень охоплення щепленнями саме дитячого населення. Але останні роки в нас є хороше постачання вакцинами, і зараз ми працюємо над тим, щоб підвищити рівень імунізації, довести до відома людей про необхідність проведення імунізації, і сподіваємося на хороший результат. Яка у нас ситуація із вакцинацією проти кашлюка в області, і чи можете проаналізувати тенденцію щеплень? До 2014-2016 роках це були найнижча кількість охоплена щепленнями проти кашлюка. Ну, нагадаю, що проти кашлюка у нас проводяться 4 щеплення. Це є 3 щеплення дітям до року, 2, 4, 6 місяців і у 18 місяців. Тобто достатньо цих 4 щеплення, щоб захистити від дитину від захворювання на кашлюк. У 2016 році дійсно показники по області були надзвичайно мінімальними, тобто вони у 2016 році навіть не досягли і 20%. Проте у 2019 році, скажімо так, був досить великий пік, і в цей проміжок часу відсоток охоплених становив по області дітей до року майже 88,8%, тобто кількість охоплених зростала. Але, звичайно, цього є недостатньо. У 2022 році наші показники сягали так: 63,1 – це діти до одного року охоплені, і 67,9 – це діти 18 місяців. Говоримо про те, що це є недостатньо і це є досить, скажімо, мала кількість охоплених, тому що, як і для кашлюка, характерно, що 95% і більше має бути охоплених, тому ми можемо тільки в тому разі ми можемо говорити про колективний імунітет. Якщо проаналізувати вже цьогорічні показники, то ми можемо сказати, що ми вже за 3 місяці досягли показника 22%. І ми бачимо все ж таки тенденцію до зростання охоплення щепленнями дитячого населення. І це нас радує, тому що якщо такими темпами ми будемо продовжувати вакцинацію в поточному році, то все ж таки, я думаю, що ми досягнемо хоча б 90% охоплення проти кашлюка. А яких от заходів вживають медики, аби загалом зменшити ризики захворювання? Як кожна інфекційна хвороба, так і кашлюк потребує певних профілактичних заходів. Отже, зараз на кашлюк прицільно є увага Міністерства охорони здоров'я і саме медицини нашої області також. Такими профілактичними заходами є це обов'язкове епідеміологічне обстеження кожного випадку захворювання кашлюком. Це обов'язкове обстеження бактеріологічне чи сирологічне кожного випадку кашлюка. Це обов'язкове введення обмежувальних заходів, в тому числі застосування статті 9 Закону України про систему громадського здоров'я та статті 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, про те, що невакциновані діти від кашлюка не мають права відвідувати організовані заклади. Тому на це буде звертатися увага. І якщо будуть реєструватися спалахи, а спалах – це два і більше випадків в одному колективі чи пов'язаних між собою на одній території, ми будемо проводити комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і будемо впроваджувати ці заходи на території області. Минулого тижня по області їздило ось таких 4 великих вакцинальних автобуси. Можете сказати, чи можна там було щепитися від кашлюка? Їх виїзди були присвячені до тижня імунізації. Ці графіки були доведені до населення області. Населення області знало, де буде курсувати наш автобус. І таких виїздів протягом тижня було здійснено 14. В цьому автобусі можна було прищепитися від багатьох інфекційних захворювань. Пріоритетом були це дифтерія, правець, дорослі люди. Також можна було щепитися і від інших, і від кашлюку, і від поліомієліту, і інших інфекційних захворювань. Таких щеплень ми провели в наших автобусах 915. Це немало протягом тижня. Наскільки мені відомо, такий імунізаційний автобус, він вже їздить понад рік по області нашій. Можете розказати в загальному, як люди реагують і чи вони
підходять, щеплюються. Може, на початках і було важко, тому що люди не знали, що це, ми мусили розказувати, які щеплення проводяться. В минулому році ми провели 65 виїздів, тобто була охоплена вся територія Тернопільської області. Ми старалися їхати у віддалені населені пункти, там, де, можливо, немає доступу до амбулаторії чи фельдшерсько-акушерських пунктів. Відповідно, разом з вакцинальним автобусом їздила мобільна бригада, яка і проводила вакцинацію. Крім того, їздили фахівці вузькі, які надавали також консультацію. Звичайно, наше населення вже станом на сьогоднішній день дійсно обізнане про те, що їдуть такі вакцинальні автобуси. І для них це цікаво, тому що вони можуть отримати якусь інформацію додаткову, а також можуть бути оглянуті. Глянути лікарем і отримати консультацію стосовно, наприклад, свого стану здоров'я. Левова частка все ж таки це було доросле населення, а особливо це були багато людей старше 60 років. Тобто ті, які дійсно потребували цього профілактичного щеплення. Я думаю, що наше населення і в подальшому буде користуватися такими послугами і будуть продовжуватися виїзди вакцинальних автобусів разом з мобільними бригадами до віддалених територій. А що можете загалом сказати про рівень імунізації у нас на Тернопільщині? У 2023 році ми не досягли тих показників, про які ми мріємо, тобто 95% і більше. Єдиний показник, якого ми досягли, це є вакцинація проти кору, паротиту і краснуху дітей у віці 1 рік, то цей показник, звичайно, сягнув 99%. Ми знаємо, що цей показник досяг свого рівня завдяки проведенню наздоганяючої кетчап-кампанії, яка проводилася на території України і безпосередньо в Тернопільській області. 7125 дітей, які не мали повного завершеного курсу вакцинації, тобто це всі діти, які мали порушення, починаючи від старше 2 років і до 17 років. І завдяки такій масивній роботі ми досягли такого показника. Тобто ми говоримо, що це досить великі показники, враховуючи те, що попередні роки все ж таки під впливом різних факторів відсоток охоплення по області по дуже багатьох інфекціях він не досягав навіть і 80%. Найнижчий показник, який був у минулому році, це щеплення дорослого населення проти дифтерії правця, і воно склало 55,8%. Що стосується цього року, то можемо сказати, що наші показники досить непогані. В цьому році набагато активніше розпочали вакцинацію. І за 3 місяці поточного року наші показники сягають в межах 22-24%. Якщо ми будемо дійсно йти такими темпами, то надіюся, що до кінця року наші показники будуть значно більшими і кращими, ніж в попередні роки. Можливо, ви бачите певні зміни і зріст того, що от люди якось стараються йти по календарю щеплень. Взагалі дотримуються вони цього чи ні? Це в більшості залежить від людей. Ну, перш за все, я хочу сказати, що як і наші фахівці нашої установи Центру контролю та профілактики хвороб, так і працівники закладів охорони здоров'я прикладають максимум зусиль і уваги саме питанню проведення імунізації населення. Ця робота є дуже рутинна. І це потрібно працювати з населенням, починаючи від маленької дитини, з їхніми батьками, з колективами, з релігійними громадами. Це ми і робимо. Ми проводимо просвітницькі заходи, ми проводимо круглі столи, ми проводимо брифінги, ми розказуємо про необхідність щеплень. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися із головною державною санітарною лікаркою області Оксаною Чайчук та завідувачкою відділу імунопрофілактики Марією Павєнєвою.